Доброго вечора, Україна! Доброго вечора, люди! З великим задоволенням! А де молодята? Молодята! Ага, відбувся Коля! Ми вас вітаємо з вашим святом! Ви, у вас бачу Люди, скажіть, який настрій, скажіть, гарний настрій? Таке, гапа, привіт, вітаємо вас з цим чудовим святом, який зібрали, яких ви зібрали людей, повеселитися, відпочити. І добре, що ми до вас приїхали. Друзі, ми вас всіх запрошуємо до нас на танцювальний майданчик, під наші пісні, під ваше свято. Поїхали! Давай! Дівчата пахнуть і цвітуть, я їм підморгую, махаю. Давайте, хлопці! Вони стидаються, мабуть. А я йду так гонорово до тебе в гості на чайок. Мені з тобою дуже кльово. Ваші ручки всі підняли, всі поїхали, і давай! А ноги колесом, руки веєром, я в наружний шлях іду із веєром. Ти накриєш стіл свій гречиком, я до тебе йду із букетиком. Ноги колесом, руки веєром, я в наружний шлях іду із веєром. Ти накриєш стіл свій гречиком, я до тебе йду із букетиком. Сонце світить в очі, і мрію я, щоб все збулося, і в мене щось душі лоскочить. Я сподіваюся на щось. Тобі музон не сучасний, ти вже запариєш чайок. Мені з тобою дуже класно, дуже класно. Моя Марічка, бере, що ти мої колеги. Ну, от так мені подобається. Класно сьогодні, так? Да? Всі прийшли, кого запрошували до вас на забаву. Друзі, хочу почути, хто до нареченої прийшов. Давайте, хто... де гості, які прийшли до нареченої? Покричіть, посвистіть. Подарок подарували вам багато всього? Що зараз дарують на забаву? Коври несуть, як раніше, там, сервізи. Гроші давали? В конвертах гроші були, чи так? І ви не дивилися, що? Бо знаєте, хто більше несе грошей, такого грошима. Тако на відео, щоб видно було. А хто менше в конверти, ще буває таке. А ви не рвали конверти, не дивились?
Бо там можуть по 50-ки такого багато накласти, нібито там багато. Люди нормально положили молодятам грошенят. Ви чуєте, вистачить їм на автомобіль чи ні? Чи на вонючку точно? На запаску. Молодята, ми вважаємо, що все, що вам подарували, ще ви трошечки підскладали. Дивіться, вже дороги нормальні зробили. І на наступний рік новенькі Lamborghini Diablo. Під нашу музику ваша машина. Поїхали! Оплесками! Ей-гей! Я раніше просто жив, і не тужив. Грав із друзями футбол, слухав тільки рок-н-рол. Та коли тебе зустрів, сварював я і здурів. Я Ромео закохався, з пацанами розпрощався. Бо у тебе очі сині, як волошки на долиці. Я тобі за очі сині подарую Lamborghini. Lamborghini Diablo. Маю я таке бабло, ти роздягне щось прозоре. І поїдемо на море, там де хвилі сині-сині. Я і ти на Lamborghini. Поїхали всі! Ова, ува! Лаба-ду-гей! Лаба-ду-гей! Все в житті моїм змішалось. Що ж таке зі мною сталось? Як покинув я футбол і забув про рок-н-рол. Все навколо зеленіє, я від тебе шаленію. І тобі без бою здався, бо так сильно закохався. Бо у тебе очі сині, як волошки на долині. Я тобі за очі сині подарую Lamborghini. Lamborghini Diablo. Маю я таке бабло, ти роздягне щось прозоре. І поїдемо на море, там де хвилі сині-сині. Я і ти на Lamborghini. Lamborghini Diablo. Маю я таке бабло, ти витягне щось прозоре. І поїдемо на море, там де хвилі сині-сині. Як і ти на Lamborghini. І ваші облиски! Ви вже співали взагалі таке? Сиділи за столами? Чи, ще, чи це після третього вже там? Ой, на-на! Чи ще не співали? Ні, вже було. Все, вже було? А хто ліпше співає? Хлопці чи дівчата? Хто співає? Хочу почути хлопці! Де ви є? Пацани! Ге-гей! А дівчата? Дівчонки! О, дівчонки, пацани, вони трохи ліпші. Слухайте, що, ну ви наші пісні всі знаєте чи ще не знаєте трохи, да? Дивіться, я розумію, трошки важко, да? Але дивіться, це все поправляє. У нас є така класна пісня, там дуже простий приспів. Ми зараз таке зробимо, нібито тут ми зайшли вже, як, типа, Філіп Кіркоров з Вінніком разом, да? І всі, вау, оце то да! Там напряглись, батьки замовили таких артистів. І типа ви вже все знаєте. І типа вже знаєте нашу пісню. Пісня називається «Пес десь». Дуже просто. Ви співаєте приспів «Пес десь» для молодят. Всі стараються, чули? Так прямо стараються і все. А я далі співаю. Ви співаєте «Пес десь», а я «Зірвався, пес десь». Чули? Домовились? Заспіваємо і зараз хто ліпше. Зараз репетиція під нашу музику. Раз, репетиція. Раз, два, три, чотири. Пес десь зірвався, спогнався, заблудився. Стоп! Прикиньте, як там хтось на вулиці думає, що ми співаємо. Думаю, оце весілля лабають. І так, разом ви круті, вже знаєте наші пісні, знаєте нашу пісню. Поїхали всі! Є! Yeah!
ручки! Я самотно всі страждав, кожен день сидів, скучав. Мене друзі пожаліли, все вони мені купили. Щоби я не сумував, щоби у дворі гуляв. І це знають всі навкруг, безнадійний вірний друг. Без високий рубин, ну і що, що він німий. Дуже любить десь тікати, приспів, три-чотири. Пес десь, зірвався пес десь, погнався пес десь, заблудився пес десь. Співаємо! Пес десь, зірвався пес десь, погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився, молодці, друзі! Я тепер вже не скучаю, кожен день я все шукаю. Треба друзів попросити, ланцюга йому купити. Щоби більше не втікав, щоби у дворі гуляв. І це знають всі навкруг, пес на захист від злодюг. Пес високий і рудий, ну і що, що він німий. Дуже любить десь тікати. І пес зірвався, сховався, заблудився. Загубився, зірвався, погнався, заблудився, загубився, ручки поїхали. І так, друзі, пряме включене. Всі гості, найліпші гості на весіллі. Як я навчив вас! Ручки, ручки! Ага, молодчага! Поїхали! І пес десь! Пес десь! Зірвався пес десь! Сховався пес десь! Заблудився! Загубився! Зірвався! Погнався! Заблудився! Люди, ви супер сіла! Ручки! Пес десь! Заблудився пес десь! Загубився пес десь, зірвався пес десь, погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився. Давай, давай, давай! Опа! Найліпше весілля нині, друзі, ваші оплески! Дівчата, тепер скажіть, досить уваги вам, хлопці, на забаві. Танцювали з вами повільні танці? Ні. Пацани, що це таке? Що це робиться? Так, швидко, реабілітація. Хлопці, розібрали всіх дівчат до танцю. Обіймаємо, щіпаємо, щось обіцяємо. Поїхали, повільний танець. Жодна дівчина має не стояти, поїхали всі. Розбираємо всіх дівчат, всіх. Я просив твоє серце і руку. Я ходив, та не вірив розлуку. Я хотів бути тільки з тобою. Я летів в небеса, бо я марив тобою одною. Ти мені не дала обіцяння. Я на тебе поклав з надії і сподівання. Тебе дуже вузька і тернеста життєва я стежка. Та я маю твердий
має дуже твердий намір добитися твого серця. Я писав найніжніші вірші про кохання. Я співав під вікном тобі пісні зізнання. Я чекав тебе кожної ночі. Цілував у вісні твої карі очі. Ти мені не дала обіцяння. Я на тебе поклав всі надії і сподівання. Тебе дуже вузька і терниста життєва стежка. Та я маю дуже твердий намір добитися твого серця. Я на тебе поклав всі надії і сподівання. Тебе дуже вузька і терниста життєва стежка. Та я маю дуже твердий намір добитися твого серця. І має бути обов'язково поцілунок. Друзі, цілуйтеся, бо це життя. Чим більше ми цілуємося, тим довше ми живемо. Вікуся, ти будеш, знаєш, як голова сім'ї, так? Тільки настоящій сім'ї, настоящий чоловік має бути підкаблучником, так? Як вона, да? Дивіться, зараз ти голова потягу. Коль за неї тільки на плаття не станеш, акуратно. Хлопчик, дівчинка, робимо зараз величезний потяг. І потяг поїхали, ого, всі друзі, поїхали всі, давайте. Літо прийшло, друзі, давайте до потяг, ти в лобри. Давайте всі, дівчата. Хтось на горях, всі бою, а ми. І щипайте, дівчат. Стека така. Ми голяка з'їдемо, і я кудись загнав будь-яка. Поїхали! Літо, найкращий секс у квіта, щастя, кохання ми, колеги! Літо, ми голі наче діти, ей! Коне в траві цвірчить, ей-гей! Пахне трава всі, пташка співа, і не болить твоя голова. Зозулікою еротичні, друзі, так як в гаю, а ми удвох. Давай, дівчата, як і поїхали всі. Літо, найкращий секс у квіта, щастя, кохання мить. Супер! Літо, не горі наші діти, ей! Коник в тралі цвірчить. Поїхали! Молодці! Друзі! Рука до гори! Робимо вітер всі! Ей, дівчата, пишіть, дівчата! Прийшов, сонце зайшло, тобі і мені так хорошо. Щастя без меж, ти освітеш, завтра сюди ти точно. І поїхали! Літо, найкраще секс у квітах, щастя, літо, кохання ми. Yeah, hey, hey.
літо, ми гарячі діти. Коник, гей, траві цвірчить, гей, літо, найкращий секс у квіта. Щастя, кохання мить, гей, літо, ми гарячі діти. Коник, траві цвірчить, гей. І ваші облички, друзі! Молодці! Слухайте, що? Знаєте, як в нас говорять? Якщо метро, то якщо ти їдеш, то як ми кажемо? У метрі? Так? Як... Новий закон, пацани, новий. Тихо, тихо. Якщо ми одіваємо, купляємо пальто, в чому ми одіті? Якщо є одна собачка чи хуахуа, а якщо два песика, то дві? О, а в нас є пісня. Чуєте, я тут трохи піддивлятися. Добре, ви не... Бо тільки написали пару днів. Поїхали. У мене дві, у мене дві. Дискотека. Е-гей. У мене є сусід приколий. Е-гей-гей. Поїхали. У мене є сусід приколий, супер бізнесмен. Дуже стильний і гламурний, бачиш у мене. Має Бентлі і картини від Делакруа. Має песика малого чи хуахуа. Я не маю, маю Бентлі, маю Жигуля. На стіні фото обої, не Делакруа. Зато з песиками, друзі, я у першинстві. Має він лише одного, а я маю дві. Поїхали! У мене дві, чи хуахуї. У мене дві, чи хуахуї. Дві гламурні малі, чи хуахуї. У мене дві, чи хуахуї. Всі! У мене дві, чи хуахуї. У мене дві, чи хуахуї. Дві гламурні малі, чи хуахуї. У мене дві, чи хуахуї. Мій сусід не спить ночами, жаба його жне. У мене песиків аж двоє, в нього лише одне. І за те, що він мене зложить на гуа, куплю я йому на днюху чи хуахуа. У мене дві, чи хуахуї. У мене дві, чи хуахуї. У нас по дві, чи хуахуї. Дуже класні гламурні, чи хуахуї. У мене дві, чи хуахуї. В нього дві, чи хуахуї. У нас по дві, чи хуахуї. Дві гламурні малі, чи хуахуї. Поїхали! Ручки! Хоп, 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 хоп! Є-ха! Опа, давай, давай, народ! Є-ха! Опа, і! У нас по дві, в мене дві, чи хуахуї. І в нього дві, чи хуахуї. У нас по дві, чи хуахуї. Дуже класні, гламурні, чи хуахуї. Всі! У мене дві, чи хуахуї. І в нього дві, чи хуахуї. У нас по дві, чи хуахуї. Дуже класні, гламурні, чи хуахуї. У мене дві, чи хуахуї. В нього дві, чи хуахуї. У нас по дві, чи хуахуї. Дуже класні, гламурні, чи хуахуї. У мене дві, чи хуахуї. І в нього дві, чи хуахуї. У нас по дві, чи хуахуї. Дуже класні, гламурні, чи хуахуї. І ваші оплески! Друзі, такою чудовою компанією давайте до Кракова. Поїхали всі разом! Вінниця, Краків! І саме найближче весілля! Ручки! Хе-хей! Поїхав Краків, хотів заробити, БМВ купити. Ой, Краків, Краків, хочу пиво і раків.
дунок і стрімбіду, і файною кобіду. Ой, краті-краті, хочу пива й раді, дунок і стрімбіду, і файною кобіду. Мама теж здуріла, у краків захотіла, розкатала губу, захотіла шубу. Ой, краті-краті, хочу пива й раді, дунок і стрімбіду, і файною кобіду. Ой, краті-краті, хочу пива й раді, дунути стрімбіду і файною кобіду. Давай, мовчі! О, ручки, ручки всі! Маю гроші купи, бо руки не здупи. Ой, краті-краті, хочу пива й раді, дунути стрімбіду і файною кобіду. Ой, краті-краті, хочу пива й раді, дунути стрімбіду і файною кобіду. Хлопці і дівчата, не лишайте хати, бо де народився, там і знадобився. Ой, краті-краті, хочу пива й раді, дунути стрімбіду і файною кобіду. Ой, краті-краті, хочу пива й раді, дунути стрімбіду і файною. Давай, пацани, ручки-ручки! Ой, краті-краті, хочу пива й раді, дунути стрімбіду. Хочу пива й раді, дунути стрімбіду і файною кобіду. Ой, краті-краті, хочу пива й раді, дунути стрімбіду і файною кобіду. Ще таке одне запитання, друзі. Ви знаєте, що означає мажор слово? Знаємо всі. Музичний лад, да? Синонім, там, бадьорий, веселий чувак. Чи мажор, чи це син багатих батьків? Може бути таке? Який там каже музичний лад, да? У нас є класна пісня. Ми колись поїхали на весілля в Одесу, працювали весілля. Уявіть, там молодята. Батьки нареченої, папа. Прокурор, мама помічник судді. А батьки нареченого, батько суддя, а мати також в юридичній темі. Ми свідки прикинули, блін, не дай Бог, прийшлось би цим молодятам розійтись, навіть хай би не думали. Всім миру і злагоди, а від нас для молодят, для всіх, я мажор, поїхали! Під ваші облески, давайте, давайте, весілля, просипаємося, прокидаємося. Дівчата, хлопці, всі, давай, давай. Є-гей! Е-го-го! Ура! Є-га! Ура! Бабки, тачки і дівчата, модні клюби, кльова хата, найдорожчі коньяки, силіконові ляльки. Зранку до самої ночі роблю все, що тільки схочу. Схочу, п'ю, хочу, гуляю, чим насміяний ганяю. Я мажор, мене тато прокурор, моя мама примадонна, я конкретна і персона. Я мажор, мене тато прокурор, моя мама примадонна, я конкретна і персона. Поїхали! Мої друзі такі самі,
Я круті і п'яні, мають хати, мають тачки, а в карманах баксів пачки. Ми живемо дуже кльово, зажигаємо гонорово, витрачаємо мільйони і плювали на закони. Я мажор, я мажор, мене тато прокурор, моя мама примадонна, я конкретна відперсона. Я мажор, мене тато прокурор, моя мама примадонна, я конкретна відперсона. Ручки, ручки всі! Єй! Хора! І давай, давай, народ! Я мажор, мене тато прокурор, моя мама примадонна, я конкретна відперсона. Я мажор, мене тато прокурор, моя мама примадонна, я конкретна відперсона. Дякуємо, друзі! Ну що ж, молодята, Коля і Куся, ми хочемо ще раз привітати вас святом вашим. Хай по життю завжди буде круто, весело. Якщо щось не то, хай дуже буде мало і дуже далеко. Саме основне, щоб ваші були рідні, близькі, здорові. Щоб ви бачили їх, тішились, і вони також бачили вас і тішились. І довго, і довго, і довго. А саме основне, стан вашого життя, стан вашої душі – весна. Багато весни вам і сексу! Весна і секс, гурт Пан Карпо! З вашим святом! Друзі, гурт Пан Карпо, оплески молодятам! Є! Поїхали! Дивися, мала, як біжать струмки, то, мабуть, весна. Ти послухай, мала, вирощать коти, та то точно весна. Комусь любиться літо, комусь осінь, зима, а для мене найкраще весна. І всі весна і секс, секс і весна. Я не один, ти не одна. Весна і секс, секс і весна. У мене ти, у тебе я. Ручки, ручки, ручки всі, дівчата! Ура! Опа-па! Ура! Опе! Ура! Ого! Задивлятися став на дівочі сітниці, то, мабуть, весна. А їхні дуці не мерзнуть, короткі спідниці. Тато, точно весна. Комусь любиться літо, комусь осінь, зима. А для мене найкраще весна і всі. Весна і секс, секс і весна. Я не один, ти не одна. Весна і секс, секс і весна. У мене ти, у тебе я. І давай! Я не один, ти не одна. Весна і секс, секс і весна. У мене ти, у тебе є. У тебе є. Весна і секс, секс і весна. Я не один, ти не одна. Весна і секс, секс і весна. У мене ти,
у тебе я. Дякуємо гурт «Панкерфо» з найкращими побажаннями, дякуємо! Найдорогіше гурт «Поділля» «Панкерфо» ваші овації! Ну що ж, дорогі друзі, а зараз я запрошую усіх, хто є у цій залі, пройти на вулицю, тому що наші молодята приготували для вас невідний сюрприз.